yeah, oh, yeah, aha. Стала буде мадрато чоро римусом, так і браху єбем нато, я се нігде не змінім, йоу. Мої примітивні речі, мої звіки, мої способи, не чакай моц, пелка перед мені, аха. Стала будем дуєвав, стала будем рипат, пам'ятай си добре, чуть і тераз говорим. Стала будем реповат, Джексон Пан, мої слинки пічопі не лепо так, то дам, так, то вам. Репу є крала сам, з мого репу сіти рихло до них гарма сам. Я се не хце мей, так уж єдьте на то. Мамі то сум'я, тель, пісті партіо, чумара злато, немара сако. Дав апат нас, ти сі збато. Стало курві пена, зея бага, бузки, живот мої улицу, веді єбане прибеги. Не мушиш назве і мої назви, я позі мої цит на хит. То уж віме ми є, стали мерцедесі мої BMW. Жене како, а како, како бе. А бабо це є з вулице, на очима трой коронове куклице. Можете ма розобера 20 років, стали буде свої давші 30 років, аби сон здохов, аби сон здохов. Можете ма забуду палить на попол, мої фрази, мої рими. Драги, живо за шецькими курвами, сон себе ведомі, я не досрани. Це все з ма зменіть, так то не, стали буде мебат ваше мамі, так то є, є. Не можеш ма зменіть, лебо ми то упалне на главу. Не можеш ма зменіть, так ми живот то піче матере. Не можеш ма зменіть, рачі. Чеса ти овца б'є пана бребе. Чеш ма з мені, ти файчи мі говно, а потом го зежер. Манка се, аби сум мене грешил. Татко се, аби сум толко не пил. Сегра се, аби сум не бол дебил. Аби сум им верил, аби сум се зменил. Бабка ма нути, да си више гало. Ти дзе дома нути, оголици котле. Ти фрајца се, аби сум бол фур снук. Стопкари ми говори, а јебна нук. Každи мисле, ше мам проблем, але ја сум клуде. Я зменица, то сам не стане. Файчи, брахо, сице будем, але пит урчите не престанем. Stale su klasik, tony, pice, basi. Stale ku zunci, učiti si placim sam. Ne dostali ma do basi, do teraz ne dostanu ma už nigdi tam. Junka mi zven, ne vijem sa nudi. Stale berem z rezervu ljudi. Stale jeden slang z moje hubi. Jedine čo se zmenilo, šutnu mi zubi. Ne možeš ma zmenit, lebo mi to upalne na hlavu. Ne možeš ma zmenit, tak mi život do piče matere. Ne možeš ma zmenit, rače sa ti ovca vijepa na brebe. Ne možeš ma zmenit, ti fajči mi hovno,